Печера Угринська чи Угринь розташована на південний схід від села Угринь Заводської територіальної громади Чортківського району Тернопільської області. Печера відкрилася внаслідок добування гіпсу ще на початку ХХ століття. У 1934 році вчитель місцевої школи Остецький розширив щілину, що відкрилася у гіпсах, і потрапив у великий підземний зал. Печера стала об'єктом досліджень та рекреації. Нині загальна довжина печери 3714 метрів. Печера має декілька підземних залів, декілька особливо довгих і великих коридорів. В печері мешкає декілька видів кажанів. Особливо їх багато взимку. Тут можеш ти писати. Де вони сидять? Це... Комфортно там чується, безпечно. Спокійніше. Ну, так, я тако. А, ці водяні хіба такі? Угу. Мамки десь мають бути чих? І що роються, вони влітку родяться, спеціальні є такі колонії, де вони. Ти одну тут бачив чи ти? Не сидіть на мене.